Дізнатись, на які потреби минулого року міська влада та депутатський корпус Мирнограда розподіляли та витрачали бюджетні кошти, прийшло чимало охочих. У сесійній залі виконкому зібрались представники громадської ради, активні мешканці та громадські активісти. Першою про дохідну та видаткову частину торішнього бюджету доповіла заступниця міського голови, начальниця фінансового управління. Ірина Сущенко повідомила, що минулого року міська скарбниця сягнула майже 406 мільйонів гривень. Як і у більшості міст, основні витрати пов'язані з освітньою сферою. Друга за видатками стаття – соціальний захист населення. І на третьому місці – медицина. Здійснено заходи щодо місцевих стимулів в галузі охорони здоров'я. Надано одноразової грошової допомоги молодому спеціалісту на суму 25,5 тисяч гривень. Здійснено навчання одного студента з подальшим працевлаштуванням в КМП на 23 тисячі гривень. Проведено видатки за рахунок Європейського інвестиційного банку по капітальному ремонту терапевтичного корпусу та реконструкції частини інвізуючого хірургічного приміщення на суму 137,2 тисячі гривень. Чимало позитивних змін відбулось і у освітніх закладах. Окрім витрат на заробітну плату, харчування дітей, комунальні платежі та методичні матеріали, за рахунок бюджетів усіх рівнів проведено чимало поточних та капітальних ремонтів в школах та дитсадках. Покращена матеріально-технічна база. Поповнення та оновлення матеріально-технічної бази – 1 923 100. Забезпечення проведення поточних ремонтів будівель та приміщень дошкільних закладів освіти – 1 283 500. А саме, асфальтобетонне покриття ДНЗ номер 4 – 128 200. Ремонт будівлі пральні ДНЗ номер 5 – 199 400. Тепломережа та водопостачання пральні номер 5 – 45 700, покрівля ДНЗ номер 6 – 159 700, перепетів номер 7 – пошмішка – 194 000. Насичене життя мирноградців і яскравими подіями. Саме про це свідчила доповідь виконуючої обов'язки начальниці відділу культури. І здебільшого у цьому заслуга саме вихованців творчих колективів міста. В Палаці культури України працюють 5 творчих колективів, 4 з яких мають звання народний та зразковий. Студія образотворчого мистецтва, 2 клубних формування та спортивна група. Протягом 2019 року 660 вихованців творчих колективів прийняли участь і стали переможцями обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. На забезпечення перевезення учасників самодіяльних колективів ПК «Україна» для участі в конкурсах різних рівнів з місцевого бюджету у 2019 році це було використано 95,3 тисячі гривень. Більше 2 годин про те, яких результатів завдяки бюджетній підтримці вдалося досягти минулого року, доповідали комунальники, очільники установ соціального захисту та спорту. А міський голова відзвітував за витрати апарату виконкому і підсумував презентацію виконання минулорічного бюджету. Є вже нароблений досвід, є для себе определені орієнтири, що у нас об'єкти учреждення образування, вони повинні виглядати, як наша гімназія. Что наши дороги асфальтового покрытия должны выглядеть как минимум улица шоссейная, то и лучше. Что наши объекты социальной направленности должны выглядеть не хуже, чем сейчас прозорый офис. И мы это для себя ставим в планы. Варто зазначити, що усі, хто завітав на презентацію, в повній мірі отримали відповіді на свої питання. Тож, без сумніву, така відкритість влади – черговий приклад прозорості її дій.